Близько 400 тисяч гривень туристичного збору може отримати цьогоріч міський бюджет Чернігова. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління культури та туризму міської ради Олександр Шевчук. Це вдвічі більше минулорічних надходжень. Збільшитись вони мають після прийняття депутатами нової ставки туристичного збору. У Чернігові вона буде однаковою і для українських, і для іноземних туристів – 0,5% від мінімальної зарплатні, а це близько 21 гривні. За таку проголосували на останній сесії міської ради. Багато це чи мало, і як вплине на кількість потенційних туристів, Ольга Конопацька-Плєхова дізнавалась у чернігівських готельєрів. Мережевий готель у центрі Чернігова. Номер люкс тут коштує 1700 гривень на добу. Керуючий готелем Андрій Шпак рахує туристичний збір за новою ставкою, яку прийняли депутати на останній сесії міськради. До 1 января це було 1% від стоїмості номера, 17 гривень за кожні сутки проживання. Тобто зараз це у нас вже буде 20 гривень 77 копійок за кожного гостя, за кожні сутки. Відповідно, різниця не особо велика. За декілька десятків метрів на цій же вулиці – хостел. Найдешевше ліжко-місце тут – 100 гривень. Раніше ми платили 1% від койко-місця, це виходить 1 гривня. За 100 гривень ми зараз повинні будемо заплатити 20 гривень налогу. До цього року туристичний збір в Україні залежав від вартості номеру. Тепер це відсоток від мінімальної зарплатні. Постояльці економ та преміум готелів платитимуть однаково з кожної людини щодобово. Раніше збір платився за номер. Такі зміни в податковому кодексі. Ставку податку встановлюють органи місцевого самоврядування. Вона не може перевищувати 0,5% для українців та 5% для іноземців. Було обговорення, зустрічалися основні ательєри нашого міста, ми зустрічалися з управлінням туризму. Було винесено пропозиція винести на сесію ставку 0,25 мінімальна заробітна плата для нашого внутрішнього туриста і 0,75 для зовнішнього. Як сказав начальник управління культури та туризму міськради Олександр Шевчук, більшість туристів, які приїздять до Чернігова – українці. Чернігівські депутати вирішили – буде 0,5% для всіх. Якщо перевести це в гроші, то це буде 20 гривень, якщо не помиляюсь, 88 копійок. Бюджет міста виграє в цій ставці. Орієнтовно було 200 тисяч, то ми вже отримуємо в два рази більше, там 400 тисяч. Насправді можна було зробити вище, але попередньо ми робили нараду збори з готельєрами міста Чернігова, ми радили, спілкувалися з ними. І головна ціль міської ради – це не заробити гроші, а зробити таким чином, щоб потік туристів не зменшувався, а збільшився. Ставку у 0,5% Андрій Шпак називає лояльною і каже, на готелі, яким керує, вона не позначиться. Більшість постояльців тут – бізнес-клієнти, за яких платять їх корпорації. Якщо ж вони надають документи про відрядження, туристичний збір не стягується взагалі. Класичними туристами називає своїх постояльців Віталій Хроленко. Вони шукають цікаві екскурсії та бюджетне житло. Зараз от одразу на 20 гривень підняти ми навіть не рішаємося. Повищення цін може відпугнути як такових туристів. Це перше. Тому прийняли рішення, поки ми несемо. Ну, тобто на цю суму мінус. Заселяються в основному групи, спортсмени, діти, танцювальні колективи якісь і так далі. Тобто от, в зв'язку з цією ситуацією батькам точно так же складніше буде. Вони можуть піти шукати альтернативні варіанти. Є такий ринок, який, к сожалению, ніяк не контролюється, це посуточні квартири. Відсоток туристичного збору має залежати від вартості номера, вважають Віталій Хроленко, Андрій Шпак та адвокат Роман Марченко. Наприклад, в Дніпрі теж прийняли ставку, там є градація там до 200 гривень, є там 200-3 тисячі, і свіше 3 тисяч, там другі, там різні ставки. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4 п'ятизіркові готелі, а наприклад там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець він сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Ольга Конопацька-Плєхова, Дмитро Руденко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів.